треба мене підготувати до сеансу. Телепати, регресологи регулярно повинні себе чистити, бо десь можуть хапанути якоїсь енергії. Ну, то я десь хапанула, тому що хочу подивитися, де, чия енергія, хто там ганяється за мною. А як ти це, як це? Як це я відчула? Ну, знаєш, в мене всі сни перед пробудженням, вони як усвідомлені сни. Побачила якусь чорну енергію, яка має такий, як хвіст, знаєш, як той вихор. І ось так, ну, і мені йшло, я ніби дивилася це зверху, і воно ніби мене шукало. А я собі подумала, цікаво, а якби я залишилася, ну, якби я була в Україні на цей час, то я побачила, як воно ось так раптово шукає. Тобто перед тим було так. Я в Америці, це ніби як така куля мене захищає прозора. Угу. І воно мене так шукає і не бачить. А коли я подумала, цікаво, якби я залишилася в Україні, а не переїхала жити в Америку, що б це було? І я бачу, як ця енергія, ну воно чомусь відразу почало мені йти як ракета, яка ось так закрутилася в такий вихор. І бо-бух, там, де я, вона ніби мене знайшла. Можливо, це пов'язано з тим, що якби я була в Україні, то, напевно, би я пішла воювати все-таки. Я би пішла на фронт, я би пішла, бо я військова медсестра, знаєш. А що стосовно тієї енергії, що ти хочеш робити? Стосовно енергії, я хочу її знайти причину. Це тільки один аспект. В той же самий день, коли це було позавчора, у нас було 3 сеанси з Женею. І дуже хороші були сеанси, тільки з дому виїхала. І побачила обличчя ніби Марка. А я кажу, а що ти тут робиш? А він каже, кидаю на карти. А в нього ні карт нема, ні не грає, ні не ворожить, нічого такого немає. Я хочу подивитися, що це таке, хто це був, і взагалі чию морду обличчя я там побачила. Я відчуваю, напевно, так само, як кожен українець відчуває, де б він не жив, свою причетність і свою відповідальність за долю України. І я розумію, що як кожна душа буде робити на своєму місці щось для спасіння нашої України, то вона буде спасенна. Скажи, чому тобі важливо бути чистою, допомагати людям, допомагати Україні? Це моє єство. Тобто це необхідно, це моє життя. І це не те, що я можу тим займатися, або я тим не можу займатися. Це дуже важливо, тому що якщо кожна людина навчиться управляти своїм розумом і знаходити можливість поміняти свої минулі якісь рішення, або використати альфа-стан, цей стан альфа-сну, скажімо так, для того, щоб вичисляти ворогів і відбивати їхні атаки на всіх рівнях і на тонкому інформаційному плані. Тоді Україна стане неповторною, непереможною. Тоді який найкращий результат для тебе на нашу сьогоднішню сесію? Побачити, хто там ганяється за мною, і звільнитися від того. А як щодо там захист поставити так, щоб цього там не траплялося ще раз? На рахунок такого дякую за провокаційне запитання. Це буде, напевно, дуже корисно для наших глядачів. Ніякий захист штучно поставити неможливо. Цей захист з'являється тоді, коли людина очищається, тому що насправді це та енергія вселенської любові і гармонії, з якою народилася або була сотворена наша божественна душа. Тобто, якщо ми повертаємо гармонію і одобрення первотворця, тобто, якщо ми
гармонізовуємося із конами і принципами Всесвіту, ми стаємо його частиною. Чому, власне, антисвіт, той Люцифер, вишукує в людях, власне, якісь вади, якісь помилки? Тому що, коли він знаходить цю помилку, він як в цю точку чіпляє свою зачіпку, а те відкривається канал, який притягнутий до самих низів, до самих витоків глобального зла, скажімо так, до Люцифера, якщо хтось вірить, що це Люцифер. Але є ось це глобальне зло, та точка в самому найнижчих просторах антисвіту. І людина своїми помилками, своїми вадами чіпляється туди. І тут вже включаються наші внутрішні блоки, наші внутрішні якісь негативні переконання, програми, які вже працюють проти нас. Тому якщо вичистити себе від цих зачіпок, тобто від якихось колишніх неправильних речей, а можливо, я і зробила зараз під час розслідування, або коли я ще щось робила, якусь помилку, за що вони чіпляються, тоді людина стає чистою. Вона захищена конами Всесвіту, тому що по конам Всесвіту ніхто не має права зробити якесь зло людині до тих пір, поки вона сама цього не дозволить. Чому московська пропаганда так активно використовує пситехнології і засилає нові і нові фейки, створює нові і нові секти, релігійно-політичні, якісь там іще. То біле братство, чорне братство, Алатра, Цельнозор. Навіщо їм це потрібно? Це їм потрібно для того, щоб підготувати мозок людини, щоб вона стала прийнятною до зла, піддатливою до зла, щоб вона прийняла зло і дозволила йому бути в ній. І воно працює на обидва боки. З однієї сторони, ця пропаганда працює так, що вона знижує цінність життя для всіх. І одні йдуть вбивати інших, бо у них немає цінності власного життя. А інші зомбуються і починають бути колаборантами. Тобто, насправді, якщо розібратися, той, хто не бореться за свою власну святість, за свою свободу на всіх рівнях, чи духовну, чи фізичну, так? Це глибоко нещасна людина, це овечка, яка впадла в болото і там барахтається. Це людина, якій треба психолог терміново для того, щоб рятувати її. Це означає, що в неї поломані мізки. Для того вони роблять. Тобто, якщо ми розуміємо, що відбувається на фізиці, то ми розуміємо, що відбувається в ефірному плані. Нічого інакшого не буває. Так просто не буває, щоб на фізиці було одне, а в енергоінформаційному плані щось друге. Принцип записаний в Біблії як вверху, так і внизу. Те, що зав'язане на небесах, мусить бути розв'язане на небесах. Оці ось контракти, які ми розриваємо, вони, власне, підписуються на рівні підсвідомості. І ось ці глибинні контракти, які підписуються фактично на такому глибинному рівні, тобто це фактично продала свою душу. Ось там відбувається ота ініціація. Вікторія, тоді як ти зрозумієш, що отримала найкращий свій результат на нашу Я це відчую, я відчую енергію радості, я це побачу, я буду це знати. Чудово. Тоді полетіли. Вікторія, ти в Так. ефірному просторі? Так. Тоді на рахунок 3 знайди своє ефірне тіло. 1, 2, 3. Вікторія. Я бачу себе, щитуюсь як Уранія. Угу. Зараз я подивлюсь, чи то я. Так, Вікторія. Читай ефірне ДНК. Чи це ти? Це я. Угу. Запитай дозвіл попрацювати з тобою для тебе.
Так, я дозволяю. Добре. Тоді що ти бачиш? Я бачу, що хтось в секторі магії прикладає такі, як такі штучки. Вони подібні, так якби взяв копійку, срібну, скажімо, такого кольору, побив молотком. І вони хтось отак перекладає то одну, то другу. Мгм. Ага, ну тепер зрозуміло, кого там я бачила, чию морду лиця. Да. І що тобі зрозуміло? Так, зараз я подивлюся, як я виглядаю. Мені йде, що вони хочуть мене ув'язнити. Потім я бачу, що йде така, та якби труба від сектору магії. Хтось там активно, дуже сильно щось робить. Мгм. Я чую, хочуть припинити мою діяльність. Мгм. Вікторія, я наказую проявитися тих, хто знаходиться в секторі магії. Я бачу, що я якась дуже величезна, Мгм. а Хто воно таке знаходиться? от маленьке. Зараз я як це зробити, щоб я так, дивлюся. Воно щось таке дуже малесеньке там в цьому Да, хто секторі знаходиться? магії. Хто це вони, хто хочуть тебе ув'язнити? З'явився якийсь трикутничок догори ногами зроблений. Мгм. І з такими полосками, як матроска. Мгм. Потім я бачу, з'являється плащ чорний, який ось так мельтешить. Тобто скользить між просторами, щоб добратися я чую, до болючої точки. І така шапочка, як чаклунська Мгм. догори. І бачу, що очі такі, як дві пласкі якісь тарілки, ніби кришталеві якісь такі, теж до цього притягується. Так. Наказую назвати ім'я. Да, хто він такий? Наказує йому відповідати. Він каже: Ілля, Ілля твій Шурин. Мгм. Да, Ілля наказуємо, Мамаєв. Так. да, що він робить в тому просторі. Ну там біля нього ще є і якась енергія, безформенна така. Мгм. Що це за енергія, яка її суть? Вона якась дивна енергія. Одним кінцем вона ніби тягнеться до мене, а знизу ця енергія має ніби якусь тілесну форму. Мгм. Я бачу, що це тіло. Я чую тіло Христове. Це Мона. А це її фізичне тіло. Я чую, що воно ніби болить. Тобто виснажене дуже. А її душа знаходиться в нижніх просторах. Я бачу, що вона ніби сидить, так і я й чую, на кілку. Руки прив'язані ззаду неї, і на очах як пов'язка чорна.
Мгм. І ці прив'язки всі тягнуться в нижній портал, і ось так накручуються на більший штир такий. Я чую гора Мегідо. Чорний такий, як кіл, і зчитується як гора Мегідо. Мгм. Вікторія, наказує їм Ти відповідати. знаєш, що це таке гора Мегідо? Ні. Будемо зараз розглядати. Давай, що таке гора Медіто? Мегідо, знаєш, Армагеддон. На горі Мегідо була основна битва, де Ізраїль поборов в давнину величезне військо противника. Тобто це була глобальна війна між добром і злом. Угу. Да. І як Мона пов'язана з цією горою? Е, Ну, я бачу, що ця гора проявилася, а ця гора вона виглядає так, як в ефірному просторі, в загальному ефірному просторі, ніби вона зроблена як залізний пустотілий предмет, але він виглядає як така піка, але він звенить дуже сильно. І я бачу, що там я чую оце, як із Біблії слова, що збирає всіх на велику, я чую, бійню Армагеддон. Хтось там знаходиться біля цієї, це ніби як спис такий, як верхівка списа, Угу. до якого прив'язана вона. Ну, це, скажімо так, енергоінформаційний блок, як комп'ютер або егрегор, який знаходиться в загальному енергоінформаційному просторі. І я бачу, Угу. що Ілля і Мамаєв, це його секта Цільнозор, і вона прив'язані до цього. Цікаво, що це за спис, хто ним керує. Да. Що це за спис, яка його суть? Так, бачу, що підключка подвійна. Енергія, ось ця така біла, як оце тіло у Мони, так? Угу. Щитується в болюче тіло, Христове тіло, тобто тіло сповнене болю, страждань, переконань негативних, то ця енергія тягнеться із сектору інтерферентів. Я чую, що це знеболені якісь душі. А чому вони знеболені? Чому вони знеболені? Вони не відчувають болю. Я бачу, що вони, у них ось ці тарілки на очах. Знаєш, як зомбі малюють з такими ось Угу. ці тарілки, які намагалися мені причепити. Ось ці люди знеболені, тобто вони не відчувають своєї душі і не реагують на підказки свого фізичного тіла, тому вони знеболені, вони як під наркозом. Да. Так, так, а що це за люди? Вони такою прямо полосою йдуть. Що це за люди? І яким Вони чином? вони йдуть ось так один одного тримають ніби за плечі, так як ото мультик був, як той крис виганяв під дудочку. Угу. Ось Угу. точно так оці люди йдуть, вони десь йдуть ось так догори, зчитуються обездолені, знеболені душі. Так, а вони там накручені на такий ось, це верхівка списа, а там вони закручені, так якби хтось тримає той спис в руці. Так, чорна Так. фігура, хто це? Хто тримає цей спис, я наказую проявитися. Дуже дивно, але там виглядає такий, як
щитується Ілля Цельнозор, знаходиться в секторі магії і виглядає як дикий такий одноокий циклоп, який ось так замахується, щоб списа кинути і потрапити в сектор первотворця. Мгм. Для Так. чого? А хто це такий циклоп? Зараз я подивлюся. Дуже дивно. Я На думаю, грудях у нього написано ось так: Цельнозор. І від цього, це ж я тобі казала, що подвійна підключка тягнеться і в сектор магії. Тобто ось цей проект Цельнозор у вигляді цього циклопа. циклопа. Там як штекер такий чорний. Мгм. Я І чую хто в секторі магії. Так. да, хто знаходиться в секторі магії, наказує проявитися. Дивно. Бачу мавзолей Мгм. у вигляді такої, як 3 бруски. Менший, більший, ще більший. Наверху таке, як обличчя чиєсь, Чи а навколо, ну це якийсь як примара, як привид. Мгм. Володимир Ульянов. Мгм. А навколо ходять якісь люди, навколо цього гробу. Воно так і щитується гробу. Вони роблять якийсь ритуал. Хто ці Так. люди, якщо вони люди, і наказано відповідати, хто вони такі? Воно знову щитується кремлівська верхівка влади. Мгм. І що за ритуал вони роблять? Також я чую упирі. Мгм. Упир це як вампір, кровопийця, упирі. Так, а хто вони такі, ці упирі? Я бачу, що це такі якісь дуже дивні духи, які ось так ідуть по позвонку, по енергетичному цьому стовбуру. Вони виглядають як інсектоїди Мгм. і керують тими тілами, вони якби проділи тіла тих людей, які там ходять. Мгм. Серед них я чую Патрушев. Да. Яка мета цих їх ритуалів і все, що вони роблять? Для чого? Я чую, що вони викликають духів. Так, а хто вони ще? Хто там ще є? Бо там хтось стоїть ніби в навушниках і так, як діджей, Мгм. подібний до діджея. Я наказую йому проявитися в його просторі і відповідати, хто він такий. Воно, я чую, головна, чекай, розвідка Росії, головне управління розвідки Росії. Мгм. Є там таке? Ну, я думаю, ми багато не знаємо, що там у них є Ну насправді. так. Коротше, зараз спитаюся, хто він такий. Хто він такий? Якийсь генерал, а ось ім'я, воно міняється. То Єфімов, то Єфремов, то Єфімов. Єфімов. 2 рази, 3 рази прозвучало. Ну, або це позивний його. А, так, головне управління Росії. Угу. І яка Якесь розвідувальне. Він каже, що вони використовують магію для сотворення планів Кремля. І я бачу, що вони витягують, власне, ось ці енергії,
ось цих обездолених людей, ось цих зомбі. Зараз я подивлюся, як вони ті люди туди потрапили, в Угу. той егрегор. Да, подивись, як люди туди потрапляють. Зараз мені цікаво, чи я там є. Подивись, знайди, чи є там твоя енергія, чи частка душі в цьому егрегорі. Ні, я себе там не знаходжу. Я там Мону знайшла, і Ілью там знайшла, і інших наших, які приходили, скажімо так, очищатись від сильнозора. Угу. Вікторія, як цей егрегор на них діє? Мені йде, що я звідти вийшла, а я туди потрапила, я там була тоді, коли я чую, що мала царське звання, і там було поховане серце. Тобто, але я цей контракт свій розірвала, бо королівські сім'ї до сих пір ховають, а серце виривають окремо. А мене, власне, і серце так і я відчувала тиск декілька днів. Ось. Які залишилися, я чую, дані в якихось складочках, складових. Угу. Знайди всі дані про себе, які має ця організація. І Я видали. чую королівський ритуал. Це коли я була тою королевою Вікторією, або це я була, або вони мені нав'язують. Але я була, тому що Марка я зустріла, а він був Альбертом. Угу. Яка в них є про тебе ще інформація в цьому егрегорі? І я бачу, що така зірка ось тут. Багато кутиків. Власне, оцей, що я побачила в самому початку, перевернутий такий трикутничок. Угу. І я чую прив'язка на владі, тобто доказ, я чую доказ, ну, якесь слово йде, чорнокнижя, щось ось таке. Тобто вони чіпляються за генетичну пам'ять в мені, коли я там була от тою королевою. І я бачу, що вони намагаються ось зробити тако, роздувають із цього таку кулю. Цікаво, це тому Надя телефонувала до мене і постійно намагалася нав'язати мені, ким я була. Так що я вже перестала з нею спілкуватися і заблокувала її. Бо мені це вже набридло, ці вигадки. Вікторія, считай, коли цей трикутник вперше з'явився в твоєму просторі? Ну, я бачу, коли я народилася і чую народження в царській сім'ї. Тобто це, ну, як вибір без вибору, чи що? Угу. Подивись, чи пов'язаний з цим ордером якийсь контракт? Я бачу, що цей орден хтось чіпляє, темна істота чіпляє, коли я маленька взагалі була. Ось я бачу своє обличчя, років, скажімо, 3 або 4, десь так. Наказують проявитися тому, хто чіпляє до тебе цей ордер. Ну, він так і називається орден, такий якийсь рицар якийсь, лицар. Угу. І що він робить в твоєму просторі? І я бачу, що іде якесь посвячення, а що маленьких дітей посвячують. Він одягає мені ось таку лінту і пришпиляє ось сюди той орден, чи що це таке, з такими от зірочками. А тепер я зрозуміла, що це таке. Воно просто считалося, що цей орден ніби
показує, що це а, людина, яка захищає інтереси ось цього людожера, цього циклопа, який збирає народи на Армагеддон, і це як захисник влади диявола, Люцифера, Мгм. який протистоїть світлу і первотворця. Да. Чому ти погодилась прийняти цей орден? Зараз я подивлюся. Ну, я чую, батьки наказали, що там Мгм. дитина маленька, може щось розуміти. Да. Зараз ти з своєю свідомістю можеш зайти в той момент і відмовитись. Я відмовляюся, я бачу, як я дістаю, як петлю таку, і одягаю їм. Я бачу, як я знімаю це все, забираю, очищаю всі енергоінформаційні пласти, забираю всю мою енергію, забороняю втручатися в моє життя, бо я своєю смертю в минулих життях заплатила за всі мої, я чую, чомусь перемоги, за всі мої гріхи і перемоги, за все, що було. Ніхто не має жодного права шукати в мені якісь зачіпки. Я буквально бачу, як де там мій хрестець, як звітом от виходить та нитка чорна, яку воно закинула, і мене перестає тут боліти. Я віддаю їм карму за втручання в моє особисте життя. І в цей момент я бачу, як така чорна енергія, що стояла біля Мони, як цей Ілля, починає бити Мону, він кулаком б'є її так якби в живіт. Я йому наказую всю його магію приміняти на ньому ж, і передаю інформацію Оксані Монастирській, це її справжнє ім'я і прізвище, щоб вона виходила, щоб вона знімала, якщо вона бажає, ці всі обмеження з фізичного та психічного тіла, і віддавала карму. Всю інформацію про наш сеанс я передаю їй. А він таки щитується, людожер, кремлівський як прихвостень. І зараз починає ось той, який там оператор був з цього центрального розвідувального управління, починає сильно тремтіти. Я наказую йому і всім тим той Патрушев, і оце всі, хто ходить там з ним. А Патрушев виглядає взагалі, як він їсть. Це вже як кожен раз, як бачу Патрушева, так бачу, як він їсть людське м'ясо, буквально в ресторані ніби. Мгм. Тобто він на фізиці буквально людожер. Ну, його очі це якраз і видають. Я як дивлюсь на нього, так воно відразу йде, людожер. Я наказую їм прибрати весь їхній вплив від мене, забираю ту часточку моєї душі. Я бачу, як ця зірочка, яку вони тут чіпляли, ось так розламалася, і моя енергія звідтам вийшла. Я забираю ту маленьку дівчинку, Цю наповнюю інформацію про себе також забирає зі всіх їх так, егрегорів, їх всю управлінь. енергію з усіх моїх перевтілень попередніх я забираю і наказую їм забирати всі підключки, прослушки, проглядки. Хай забирають і карму отримують за вторгнення в моє чую обличчя. Так, треба подивитися, що то за ситуація була з тим обличчям. Так, ну от як завжди, це, звичайно, що був не Марк, це була енергія від них. Мгм. Вона так і щитується, людожер. Ось вони, це ніби як Мона там літала, так? І нав'язувала свої ідеї. Так, так, а з якою метою? Навіщо це їм потрібно було? Да, считай, яка мета в них була. Я чую, що зруйнувати
А що зруйнувати? О, е, знову я побачила ось так, як такий кілок встромляють. Ми якраз із Женею зробили розслідування про Сатурн, про Різдво Христове. То я бачу, що те розслідування, воно ж просто так теж не було. Бо мені смішно стало з того Різдва, так? Бо принаймні двоє людей у нас приходили, у яких однакова пам'ять. Денис і Женя. Так? Тобто котромусь із них явно нав'язали чужу пам'ять і перекинули карму за мільйони жертв, які карма лежить, відповідальність на християнству, так званому, тому що воно протирічить і взагалі і логіці, і побудові психічного простору нашого, і само собі суперечить. Так? Ісус такого нічого не вчив. Якщо він був прототип того Ісуса, то ця людина нічого такого не вчила, що там в Біблії сфальсифіковано в Новому Завіті. Навпаки, є історія, де він дуже рішуче, показано, як він рішуче боровся з цими упирями. Да. Вікторія, подивись, чи є в секторі магії ще хтось залишився? Бачу, там така хвилька, знаєш, як ось так в'ється просто. Так, що це таке? Да, що це за енергія, яка її суть? Вона щитується як каприз. Якийсь каприз? Що за каприз? Примха. Чия? Хто власник цієї енергії? Так, примха, потім чую недовіра. Там якийсь як кристалик є, такий кришталик є. До чого чіпляється оця хвилька? Ця хвилька – це енергія недовіри, примхи. Я чую примха, недовіра до своєї душі, відсторонення від якихось прагнень. І я бачу, як до цієї, це, можливо, моя енергія, зараз я подивлюсь. Чия? Хто власник цієї енергії? Я бачу, що це якась енергетична інформація. Це інформація про, мені йде на російській мові, предательство. І бачу мою маму в молодості, як вона була молода. Її обличчя бачу. Як вона пов'язана з цією хвилькою? Я бачу, що це вона ніби насадила мені цю програму зради. І як вона на тебе впливає? Воно є в моїй генетичній пам'яті. І я просто зараз передаю інформацію моїй мамі, щоб вона звільнялася від цієї образи, від цієї обіди. І теж проявляю бажання взагалі не звертати на це уваги і не придавати цьому значення, і не переймаю материнські програми як свої. Це чуже, це її особисті справи з її чоловіком, мене то не хвилює. Я чиста божественна душа, і я заміняю ці блоки зради
на віру, гармонію, довіру, любов, на найвисокочастотні енергії, а це просто уходить. Я бачу, як частина моєї мами, її душі, я їй передаю, що якщо вона втілилась, то хай повертає свою енергію і звільняє. Та, цю Дашеньку, вона вже втілилась від цих прив'язок до цих енергетичних джерел і очищаємо цей простір. Я очищаю весь мій простір. Так. Я бачу, як у мене з'являються крила, я піднімаюся догори, а ось цю, це щитується інформаційна субстанція, я беру ось так і викручую її. І я бачу, що кажу, що збираю своє золото, тобто всю свою чисту енергію я забираю, а всі чужорідні наказую тим упирям забирати. І бачу, як ті енергії, які навколо мене шниряли, вони просто розсипалися. Угу. Що ти І, бачиш? ну, я бачу, як моя енергосфера така велика, а та чорна енергія, яка ось так от шниряла, вона просто так тяжка така упала, але вона тягнеться, власне, до тих Московського центрального розвідувального управління. Ось туди вона тягнеться. Угу. Це вони мені писали вчора, що заблокують мій канал. Я їм карму віддаю за насилля, за вторгнення в мій енергопростір і за втручання в мою святу працю. І я бачу ось цей кілок, який ось так ніби хтось впер із того кремлівської тої шайки, верхівки, то я бачу, як та чорна енергія, буквально як я свій кілок сяючий, як промінь якогось світла, ось так, а оце чорне падає, а я в той егрегор божественних втрачених душ, які ходять там як зомбі. І я кличу всі ці душі, які потрапили на гачок цих пситехнологій, повертатися додому, до своїх вищих я, згадати, що вони живі божественні душі, а буквально я їх ось так беру і виганяю з того. Так, і чую циклоп. Це такий енергопростір. Оце всю ту біліберду, що там Ілля розповідає про якісь всесвіти, про якісь боротьби. Нічого того насправді нема. Це ось в таке око. Тобто це як в комп'ютер заганяють, збирають ту свідомість людей. Бо ми ще живемо в коктейлі енергій. І ці чорні маги просто переганяють туди-сюди ці енергії. Ці душі виходять з цього енергії, звільняються. Вони звільняються, вони знімають ці чорні, ну, оці чорні пов'язки, які у них на очах, вони чомусь називаються капуцини. А капуцини, я бачу, це, власне, цей владна структура, я чую, владна структура Москви. Це ось цей орден капуцинів. Найголовніша їхня мета – це деградація. Вони самі деградують, тобто це душі, які втратили по їхній же волі, по їхніх же контрактах оцей еволюційний код і деградують, так як людина деградує в мавпу. Ось так у них іде. Капуцини – це є мавпи, це є люди, це мавпи, які колись були людьми. Напевно, що так, треба подивитися. Ну, в ефірному плані, принаймні, це так. Вікторія, тоді давай обличаємо, проявляємо всіх цих капуцинів, всю цю їхню організацію, всю цю розвідку російську, всіх їх на світло проявляємо,
передаємо інформацію в простір про їх діяльність і як вони впливають на людей. Я бачу, що вони дуже страшні ритуали роблять, вони пожирають людей. Знову я бачу цього Патрушева, який їсть частину людини. Тобто це страшні люди, це дійсно людожери в буквальному розумінні. І, звичайно, що в психічному теж. Я наказую їм прийняти їх же карму і очистити весь наш простір духовний, фізичний і на всіх рівнях енергоінформаційний від їхнього впливу. Вони порушили кони Всесвіту, кони добробуту і мають прийняти карму по конам Всесвіту. Кожен творець повинен скуштувати його ж твориво. Мгм. І я бачу, як я буквально як перенеслась з цього енергоінформаційного простору ось в сектор первотворця. І я Мгм. бачу, що я перенеслась туди і стала так спиною. І коли я стала спиною, то хтось, а я чую, це Уранія, вона така, як богиня Уранія, розплутує мені ті крила, такими чорні мотузки там були. Тобто моє вище я, і я чую, це моя місія спасіння людства. Мгм. І в цей момент я бачу, як я ось цей Трикутник. орден ось так зриваю, кидаю, повністю виходжу з цього егрегора, піднімаюсь догори, щищаю весь мій енергетичний план інформаційний і повністю закриваю мій простір енергоінформаційний від зчитування. Мгм. І я бачу зараз, як ось цих людей, Ілля, Мона і оця вся верхівка, вони всі ходять з такими чорними пов'язками. Я наказую їм в минулому, в теперішньому і в майбутньому отримувати і отримати покарання і карму за все їхнє зло. І я бачу, що той речах, який вони як палку стромили для того, щоб повернути історію, повернути розвиток людства, їхня та палка зламалася. Ось, і ці душі просто як вільні вилітають з того егрегору. Мгм. Тобто це вже прописано в енергоінформаційному просторі, в альфа-стані відбувається формування майбутнього. І ось оце вже майбутнє прописане. Всі душі, які були захоплені люциферіанським царством і всіма їхніми облудними методами, звільнені, вільні і очищаються. Весь наш простір енергоінформаційний вільний, щасливий, наповнений любов'ю. Абсолютне зло повністю знищене, його не існує, а в пам'яті людства і в пам'яті всіх живих створінь і всіх живих душ прописаний імунітет проти втручання, проти магії, проти зла. А всі, хто служить методам, цілям тих капуцинів, негайно наказую знищитись, самознищитись в просторах Всесвіту, який якраз Всесвіт і в своїх механізмах знищує все потворне, все чужинне, і знищуємо, як в м'ясорубці, всю магію, очищаємо весь простір України і всієї нашої планети, і передаю інформацію всьому людству про звільнення. І щоб кожна жива душа, я чую, знімала із своїх очей цю облуду, ці ритуали, догми і ці подвійні стандарти, і карму віддавали за втручання
в наш святий вибір, бо кожна жива душа захищена свободою волі. Ніхто не має жодного права впливати якимось чином на вільний вибір кожної душі, Мгм. а за втручання і фальсифікацію, і цькування карму хай приймає кожен, хто втручається в енергопростір і в життя кожної людини. Я також Мгм. хочу почистити всю мою діяльність, всі мої канали. Так я і чую від вампіричного впливу. Мгм. Так, Очищай всі канали від всього чужорідного, від впливу негативного, від блокування. передаю під захист первотворця, гармонія, радість, карму відправляю і всі ці енергії на утилізацію, на повне знищення. Ну, Мгм. все добре. Добре. Тоді, Вікторія, підіймаємось максимально вгору. Так, Подивись, як ти виглядаєш. енергосфера правильної форми. Все добре. Бачу, як працює енергосфера, все добре. Перевір ще, ось ти казала, що ті, хто знаходився в секторі магії, вони шукали болючої точки твоєї. Що саме? Що це за точку вони шукали? Ну, вони тоді знайшли ось, я чую, мала королева. Тобто, Тобто коли я зараз була, вже немає. ось, вже немає, так. Також ти казала, що вони хочуть тебе ув'язнити і Так. припинити твою діяльність. Зараз що ще є в твоєму просторі, що це може допомогти їм це зробити? Ну, я прибрала цю зачіпку, за що вони чіплялися. Так. Будь-яких інших зачіпок немає в твоєму просторі. Правильно? Перевір, яке вони Ну, можуть зробити. це питання, скажімо так, риторичне. Чому? Тому що, звичайно, що до тих пір, поки воно не проявлене, то його немає. Мгм. Тобто Добре. те, що гіпотетично в якихось інформаційних просторах знаходиться, воно проявляє, ну, воно з'являється тоді, коли воно проявлене вже через дію. Тому важливо діяти, так? Ось. Так, тоді ти також казала, що почуваєш себе як побитий пес. Зараз немає цього в твоєму просторі. Все це прибрано вже. Що з лівою стороною? Та нічого немає, я відчуваю відразу полегшення моментально. Я ж тоді казала, як я просто побачила, чую, як Ага. Ти воно то прибрала. витягується. Я Так. питаю, щоб все було прибрано, щоб Так. нічого не залишилось. Добре. І ще поглянь, ти казала, що у вісні це чорна енергія, віхор, який за тобою гонявся, це теж прибрали. Так, його вже немає в тому просторі. Це, власне, і був ось цей ось це центральне управління розвідкою Росії. Це воно й було. Угу. Чудово. Тоді запитаю у себе, чи все ми сьогодні для тебе зробили? Так, я дякую. Угу. Тоді прощаємося Так. з Вікторією. Да. Підіймайся ще вгору, перевіряй свій простір, да. Прибирайся чужорідна, всі портали, всі підключки, всі там, якщо є заморожені ситуації, все це очищай, прибирай. Угу. Наповнюємося енергією гармонії, радості, життя, молодості, достатку. Ну, і я чую, я готова. Угу. Добре, тоді я порахую від 1 до 3, і ти повернешся в фізичну реальність, якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся себе чудово.